Знову застудився? Як ти? Погано. Немає сил. Спробуємо кардонат. О, а що це? Кардонат – спеціальний комплекс з лізином і карнітином. При застуді енергію вертає, одужанню сприяє, від ускладнень захищає. Кардонат приймай, кажи застуді, прощавай. Кардонат – енергія для швидкого одужання і захисту від ускладнень. Призначається педіатрами дітям з 1 року.